Завтра Верховна Рада буде розглядати законопроект 4811 про повернення в державний бюджет коштів, вкрадених Януковичем, яких вдалося арештувати в Україні. Я ж зауважу, що це новий законопроект, в якому були враховані зауваження Європейської комісії до попереднього законопроекту. Враховані всі зауваження. Знов таки повторюю, що ми наслідуємо європейську практику. Ще хочу зауважити стосовно тих, хто говорить, що цей законопроект не потрібний. Насправді, це найпотрібніше зараз для голосування в Верховній Раді. Просто більш пріоритетних законопроєктів немає. Тому що мова йде про 50 мільярдів гривень. По суті, це десята частина українського бюджету. Насправді, ті, які виступають проти цього законопроєкту, не тільки ті, які працюють в інтересах колишніх, які розраховують на комісійні, якщо буде зняти арешт цих коштів. Це також ціла група політиків, для яких чим гірше в країні, чим краще. Але зауважу, що 50 мільярдів гривень, десята частина держбюджету, це якраз ті кошти, які можуть істотно поліпшити ситуацію в країні. А коли країна знаходиться в умовах війни, ми говоримо про те, що цей законопроект потрібний для того, щоб тримати цю країну, тримати державність цієї країни. Він надзвичайно зараз потрібний. Ті, хто говорять про те, що не треба повертати кошти, вкрадені з бюджету, в державний бюджет їх там все одно вкрадуть. Це те ж саме, що якщо ці люди скажуть, що не потрібна держава Україна. Те ж саме. Тому що бюджет – це якраз той механізм, який дає можливість цій державі фінансувати, які функціонувати. Саме з держбюджету йдуть зарплати вчителям, саме з держбюджету йдуть зарплати нашим військовим. Тому, насправді, ті, які перешкоджають отримання держбюджету додаткових 50 мільярдів гривень, нічим, абсолютно нічим не відрізняються від тих, які крадуть з держбюджету. Які крали з держбюджету в умовах Януковича. А в умовах війни навіть гірші. Тому що від них зараз залежить, зокрема, і фінансування обороноздатності нашої армії, фінансування виробництва зброї. Далі, про кошти, про які йде мова. Вчора я отримала довідку з Ощадбанку. Скажу вам, що хоча кошти перебували у вигляді облігацій, на цей час вже більшість облігацій погашено. Тобто це живі кошти на рахунках. Лише третина з них у вигляді облігацій. А тепер знову скажу вам, про які суми йдеться мова. Арештовано на рахунках Януковичів, я не буду говорити, це цілий перелік кримінальних справ, 58 мільйонів гривень, 1 мільярд 431 мільйонів доларів, 462 тисячі євро. Цінних паперів вартістю 4 мільярди 800 мільйонів гривень. Дорогоцінних металів 50 кілограмів золота. Це ті кошти, які зараз можна буде терміново направити в державний бюджет. З цих коштів 10 мільярдів піде на потреби оборони, 40 мільярдів піде на потреби соціальної сфери. В першу чергу це зарплати вчителям. Якщо Верховна Рада, яка зараз наповнена особами, які в тому числі працюють на колишніх, для яких чим гірше в країні, тим кращих, не підтримує цей законопроєкт, знов таки, якщо раптом не знайдеться голоси в коаліції, а, до речі, голоси коаліції дають можливість прийняти цей законопроєкт, то я зауважу, що ціла група депутатів не буде більше голосувати за жодний законопроєкт в цій Верховній Раді.